Дев'ять людей загинули, і ще десять травмовані внаслідок аварії на Житомирщині. Пізно ввечері на трасі Київ чоп біля села Великий Молодьків вантажівка в'їхала в автобус, що стояв на узбіччі. Водій саме міняв колесо. На момент зіткнення більшість пасажирів перебувала поза салоном. Мабуса потерпілих доправили до лікарні. Чому водій ваговоза не впорався з керуванням? Нині з'ясовують слідчі.